Пенсії будуть проіндексовані цього року, але чи це відбудеться в березні, поки що невідомо. Про це в ефірі нашого телеканалу розповіла голова парламентського комітету з питань соціальної політики Галина Третьякова. Давайте послухаємо. Я знаю, що розгляд щодо того, чи буде індексована чи ні, там біля 11% в цьому році пенсія, воно знаходиться на розгляді в уряді. Закон не передбачає конкретно місяць, в якому воно має бути запроваджено. Тому, ну, в мене таке, я думаю, що уряд має вийти там найближчий час і своєю інформацією, але думаю, що така індексація в тому році проведена буде. Ну, невідомо тут, на які суми будуть проіндексовані, так? Та все відомо, насправді все відомо, я вам зараз все розкажу. Перше, вони зробили заяву міністру соцполітики, що вони будуть індексувати, збираються індексувати пенсії. Мінімум 8 мільйонів українських пенсіонерів підпадають під цю індексацію. Вони пообіцяли, обіцянка цяцянка, дураку радість. У тому числі і обіцянка міністра соцполітики, яку ось у середу теж знімуть. Вона розказує, що з вересня місяця індексують пенсії. А в мене питання, а чому з вересня місяця, а не з 1 березня? Чому Гройсман з 1 березня індексував пенсії, а це уряд реформаторів з 1 вересня? Чого ви у українських пенсіонерів 9 місяців крадете індексації? 8 мільйонів українських пенсіонерів до пенсії повинні отримати мінімум 300 гривень доплати. Порахуйте, 300 гривень на 9 місяців. 2700 гривень у людей забирають доплату. А я вам скажу чому. Тому що коли вони складали бюджет, вони не збиралися взагалі індексувати пенсії. Для того, щоб проіндексувати пенсії, орієнтовно треба на місяць десь 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Рахуємо по року, це 24 мільярди гривень. Кажуть, великі гроші, у нас немає таких грошей. Я хочу нагадати, на погашення боргів у бюджеті цього року більше 400 мільярдів гривень. У мене питання, чому ви на борги віддаєте 400 мільярдів гривень, а українським пенсіонерам 24 мільярди гривень у вас немає, щоб людям дати по 300 гривень. Тому коли вони розказують, що немає грошей, це неправда. До речі, де можна було взяти гроші на індексацію пенсій? Сьогодні реально в бюджеті на 20-й рік індексація пенсій не передбачена. Тобто вони апріорі, з самого початку, коли приймали бюджет, вони не збиралися виконувати закон про індексацію пенсій. Цей закон, нагадаю, я голосував цю норму про індексацію пенсій. Може, новий прем'єр це зробить? І новий прем'єр це не зробить без зміни бюджету. Для того, щоб це зробити, треба на індексацію знайти 24 мільярди гривень. Для того, щоб проіндексувати. Де взяти гроші? Оцей некомпетентний уряд не знає, де їх взяти. Я їм розкажу. Наша команда радикальної партії пропонує абсолютно чіткий план дій. Де взяти гроші на індексацію пенсій? Негайно прийняти зміни до бюджету і підняти мінімальну зарплату. Встановити мінімальну зарплату на рівні 5,5-6 тисяч гривень. Внаслідок підвищення мінімальної зарплати пенсійний фонд додатково отримає єдиний соціальний внесок. Тому що із зарплати платиться ЄСВ до пенсійного фонду. Дві податки із зарплати. Це ЄСВ до пенсійного фонду, який ми пропонуємо залишити, і скасувати податок на доходи фізичних осіб із мінімальної зарплати. Підвищення мінімальної зарплати до 6 тисяч гривень дасть додатково до бюджету пенсійного фонду 15-17 мільярдів гривень. Ось вам кошти на індексації пенсій, на виконання закону про індексацію пенсій для наших пенсіонерів. І друге джерело надходження до пенсійного фонду – це дотація із державного бюджету. Коли ви подивитеся, то у цьому році пенсійний фонд отримав на 2 мільярди гривень меншу дотацію із державного бюджету, ніж це було у 2019 році. У мене тоді питання, а чому ви наперед дурили українських пенсіонерів? От зараз вони, оце ви цитуєте голову комітету соціальної політики, яка обіцяє, що вони індексують пенсії. Та вони не збиралися їх взагалі індексувати. Тому що якби вони збирались виконувати закон про індексацію пенсій, вони б передбачили або дотацію пенсійному фонду на індексацію пенсій, або підняли мінімальну зарплату. І внаслідок цього отримали додаткові ресурси до пенсійного фонду для проведення цієї індексації. А сьогодні вони крутяться, як вуж на сковородці, намагаються придумати 8 мільйонам пенсіонерів, чому вони їх обдурили. Тому що перед виборами розказували, як вони будуть долати бідність, а після виборів навіть не виконують закон, щоб ті 300 гривень нещасні дати до пенсії і проіндексувати.
працювати. Тому вони свідомо обдурили 8 мільйонів українських пенсіонерів. І коли вони розказують, що в бюджеті немає грошей, ребята, а кого ви за дураків взагалі тримаєте? Як в бюджеті немає грошей, коли ви по півмільйона собі премії зарплати платите? Чому вам на півмільйонні зарплати премії гроші є, а на те, щоб 300 гривень дати пенсіонеру, у вас грошей немає? Де справедливість? Тому я вважаю, що тільки за цей обман вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності. За те, що свідомо не збирались індексувати пенсії раз, а сьогодні вигадують різні приводи, щоб пояснити, чому вони не будуть індексувати ці пенсії. Відповідь, чому вони не індексують пенсії, одна. Тому що вони обманули людей і тому, що вони не передбачили в бюджеті кошти на індексацію пенсії. Я сьогодні вимагаю від них, від уряду, відповідно до закону, негайно прийняти постанову про індексацію пенсії і взяти на це гроші із підвищення мінімальної зарплати. Внести зміни до бюджету, підняти мінімальну зарплату. Людям буде добре, які отримують більшу зарплату. І Пенсійному фонду буде добре, тому що вони отримують додаткові кошти до бюджету.